Привіт, друзі! Сьогодні я вирішив визначити, чи відповідаю заявленим характеристикам зимові омивайки. Для цього в мене є морозильна камера та два термометри. В автомолі та цей епіцентр я вибрав омивачки від різних брендів. Виробники стверджують, що вони, ці рідини, не замерзають при мінус 4, мінус 12, мінус 20 та навіть мінус 80 градусів за Цельсієм. Що ж, давайте помістимо зразки кожного з них в морозильну камеру і подивимося, що з ними стане через кілька годин. Пройшло кілька годин, температура опустилася до мінус 5 градусів, тож давайте подивимося, яка з рідин замерзла. Отже, я бачу, що замерзла в нас претендент номер 5. Зелейка, точніше, лід мінус 5 градусів. Приблизно мінус 5 градусів показує. Тож, це в нас п'ята омивачка. Давайте мені п'яту омивачку. Під п'ятим номером у нас соль. Ось, бачите, п'ятірочка. Ми не обманюємо. Рідина використовується при температурі не нижче мінус 4 градусів. Тож, ця омивачка з гордістю пройшла наше випробування і вибуває зі змагання. Ну, а далі тільки вище. Нижче. Ну що ж, від початку експерименту пройшло вже 6 годин, температура мінус 12, ну мінус 12,2, якщо чесно. Давайте дивитися, що замерзло, а що ні. Отже, не замерзла. Щоб все було чесно, подивимося, яка зараз температура. Ну, як бачите, мінус 12,2. Що ж, ставимо мінус 15 градусів і прийдемо через кілька годин подивитися. Ну що, пройшло ще кілька годин, температура, як я і казав, опустилася до навіть мінус 16 градусів. Прийшов час дивитися, що стало з омивайками, які розраховані на температуру до мінус 12 градусів. Дивимося. Не змерзла. Одна, бачу, змерзла. Ні, все добре. Найс. І отже, восьмий номер в нас замерз. Тут восьмий номер. Штовхніть мені вісімку. Отже, як бачите, вісімка – це в нас Auto Assistance, вона розрахована для температури до мінус 12 градусів, нагадаю, зараз мінус 16, тож вона повністю виправдала себе і навіть, бачите, там, мінус 13, 14 також витримала. Йдемо далі і підвищуємо градус. Піднищуємо. Поїхали. Температура в морозильній камері опустилася до мінус 18 градусів. Пройшло ще 2 години і я відкрив маленьку таємницю. Там є ще один зразок, одна омивачка, яка розрахована на температуру мінус 12 градусів. Через 2,5 години при температурі мінус 18 градусів омивачка, яка розрахована на мінус 12, замерзла. Проте, ну, не дуже. Замерзла, добре. Асистент. Торгова марка Turtle Wax. Нагадаю, вона розрахована до мінус 12 градусів. Що ж, я дійсно приємно вражений. Це гідний результат. Воно такий, неначе жалейка.
Температура в морозильній камері опустилася до мінус 21 градуса і тримається так вже приблизно 2-3 години. Що ж, давайте відчинимо і подивимося, чи замерз бодай якийсь представник скломивачок. Що ж, та-да-дам. І так, дивимося. Цей добре, нічого поки що не замерло. І цей добре. Ну що ж, круто, вони пройшли тест, всі вони перейшли порог в мінус 20, навіть мінус 21 градус. А тепер ми робимо їм краш-тест і опускаємо температуру прям просто frozen, абсолютний холод. Не перемикай. Абсолютний холод. Морозильна камера змогла наморозити максимум мінус 23 градуси і так тримається вже 2-3 години. Давайте відчинимо нашу морозилку і подивимося, що замерзло, а що не замерзло. Нагадаю, що до мінус 20 пройшли всі наші претенденти випробування. Оп. Четвертий номер не замерз. Третій номер не замерз. Дев'ятий номер не замерз. Сьомий також не замерз. Шостий номер починає утворюватися. Ось дивіться, крижинки. Навіть доволі сильно починають утворюватися. І замерзла в нас друга позиція. Друга позиція – це... Дайте мені, що у нас друга позиція. Оп. Скрін. Омивачка від торгової марки Solvi. Ось, бачите, двічка. І тут двічка. І кольор навіть однаковий. Тож, температуру в мінус 23 градуси Solvi не витримала. А номер 6 в нас це... Оп. Це Crystal Max. Від торгової марки Crystal Max, ось шістірочка написана, бачите. Нагадаю, він почав замерзати. Почала кристалізація. Але, нагадаю, мінус 23 градуси. Мінус 20 всі наші учасники витримали на 5 з плюсом. Висновок. Ви знаєте, чесно кажучи, цей експеримент в нас зайняв приблизно 2 дні. І я для себе зробив кілька висновків. Ну, по-перше, це цікаво і дуже круто. А по-друге, якщо на банці написано, що омивач розрахований до мінус 4 градусів, це не означає, що якщо вночі вдарило мінус 5, то зранку ви не зможете омивачкою омити скло. Отже, підводячи підсумок, всесезонна омивачка, яка розрахована до мінус 4, я тепер буду нею користуватися, не боячись, що при перших заморозках вона розірве мені бачок скломивача. Плюс лайк від мене. Що стосується мінус 12, то я дуже здоволений і мені дуже це сподобалося, що Turtle Wax показав себе на мінус 15 і навіть не почав якось кристалізуватися. Нагадаю, там 3-4 години цієї температури було. Що стосується мінус 20, то мені сподобався мотюль. Клас, дуже круто. Знову ж таки, ніякого кристалізації не було. І трохи гірше показав себе Shell. Shell, нагадаю, розрахований для температури до мінус 20 градусів, але при мінус 23 він не кристалізувався, а при мінус 23 він почав трохи загущуватися. Проте, як на мене, для омивання він ідеально підійде і в такій консистенції.
Ну, а щоб бути впевненими, що зимова рідина скломивача не підведе навіть у люті морози, купуйте їх у перевірених магазинах і віддайте перевагу надійним виробникам. Нагадаю, що дійсно якісні мувачки ви завжди зможете знайти в автомолі ТЦ «Епіцентр» або замовити на сайті «Епіцентр.ua». Посилання на яке я залишаю, як завжди, в описі до цього відео. Ну, а на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал і завітайте на сторінку «Автомол» у Фейсбуці, де ви знайдете ще більше корисного та цікавого контенту для автовласників і не тільки. Пропонуйте в коментарях, про що ще ми могли б зробити відео, і найцікавіші теми ми обов'язково постараємося зняти. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, розставайтесь.